Художник навчить малювати сов. Ігор Землянський, автор ілюстрацій до більшості книг про птахів, художніх та наукових, запрошує дітей до зоологічного музею біологічного факультету Франкового університету. Там влаштують майстер-клас «Вартові ночі». Митець не лише навчить малечу малювати пернатих, а й розповість про своє захоплення орнітологією і про досвід порятунку птахів, які опинилися у біді. Загадкові птахи як за виглядом, як за живленням, так і способом життя, оскільки це переважно нічні тварини, то от вони завжди викликають інтерес, у першу чергу, у дітей. Творці українського пейзажу у Національному музеї. Роботи чотирьох знаних митців – Сергія Васильківського, Петра Левченка, Михайла Беркоса та Михайла Ткаченка – передалиць колекції Харківського художнього музею. Це понад 150 творів. Виставка триватиме в межах проекту «Музей-гість» і приурочена до 150-річчя від дня народження митрополита Андрея. Місті Сходу, місті Заходу, знову ж таки, нинішній час, воно підкреслює, що ми є єдині, ми маємо одні корені нашої національної культури. Майстерня пісні працює над новим проектом «Земля-пісня». Зараз готують першу серію весілля. Міжнародне театральне ательє голосу та співу досліджує глибину весільного українського тексту, а також тих країн, звідки прибули учасники майстерні, зокрема Чехії. Одною ногою цей проект буде опиратися, має опору в Україні, другою в Європі. Тобто він буде відбуватися тут і в Європі, тут і в Європі.